Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, слава Україні. Героям слава. Пане Романе, чи можете сказати, де ви зараз перебуваєте і яка у вас ситуація? В рамках безпеки я зараз би не хотів говорити, на якому напрямку знаходиться батальйон «Свобода». Ми виконуємо поставлену задачу і стримуємо як можемо, і доволі якісно стримуємо ворога в наступальному його потенціалі на нашу Україну. Розуміємо, що не можете казати, приймаємо це. Добре, безпека тільки ваша найголовніше для нас. Натякніть, від Москви ще далеко. Ми намагаємося рухатися в тому напрямку, та, на жаль, дані реалії складаються так, що ще потрібно працювати і працювати для того, щоб пройтися по Москві. Ну, не майте за зле цей жарт. Пане Романе, президент Зеленський заявив в інтерв'ю американському Washington Post, здається, та, чи це було Wall Street Journal, я вже починаю зараз теж плутати, багато дає інтерв'ю президент, що українська армія повністю готова до контрнаступу і що відкладати його на кілька місяців ніхто не буде. Ця теж новина дійшла і до передових позицій, як і сприймають ваші побратими і ви особисто? В нас є, стоїть задача, яку ми повинні виконувати. Основна наша задача – це не допустити зараз просування кацапських військ далі на територію країни і відповідно ще й вибити їх хоча б до кордону 91-го року. Відповідно, далі ми будемо чекати наказу і діяти згідно наказу, який буде. Те, що зараз є певні моменти, які потрібно нам ще доудосконалювати. Є певні речі, які вже до нас надійшли. І, відповідно, нам потрібно ще однозначно більше артилерії, адже артилерія це основний засіб, яким вражаються вогневі позиції перед будь-яким штурмом. Тому, відповідно, нам потрібно більше новітньої артилерії, щоб і контрбатарейно знищувати ворога при будь-якому виявленні його намірів, чи відкрити вогонь по нашим позиціям, чи відкрити вогонь по мирним, відносно мирним містам, відповідно, знищити їх на випередження. Потрібно однозначно більше броньованої техніки, адже броньована техніка – це життя нашої піхоти, і чим більше її буде, тим більше хлопців повернеться додому, до своїх родин і до того, щоб розбудовувати подальшому вільну, сильну Україну. І однозначно потрібно більше очей в небі, адже очі в небі – це, відповідно, запорука і того, що кацапа буде виявлено і знищено, відповідно, коригування артилерії. Дуже багато аспектів, які ще потрібно доудосконалювати, але все ж таки певні речі вже потрапляють до нас, відповідно, хлопці, які вміють ними вже користуватися, вони є. Російський військовий злочинець і наближена особа до Путіна Пригожин їздить зараз по Росії і переконує, власне, росіян, що ця війна затягнеться на багато років і треба бути готовим до постійної мобілізації і що з українцями доведеться воювати багато-багато років і потрібна дуже велика армія. Що це для нас означає і скільки має бути мобілізації також в Україні? Чи ми всі повинні усвідомлювати, що ця війна теж буде тривати роками і ніхто не зможе якось уникнути від цієї війни. Ми всі були свідками, як цього року, наприклад, цього тижня, та в кількох містах, навіть таких близьких до фронту, як Дніпро, як Запоріжжя, люди в військовому однострої, в пікселі, десь їм там робили зауваження, що ви псуєте своїм виглядом настрій там нашим відвідувачам десь в якомусь закладі, в кафе, в ресторані, тривожність піднімаєте. Це показує, напевно, що не всі розуміють, наскільки ця війна є глобальною для України, екзистенційною для України. От як ви на це дивитеся? Я б хотів сказати наступне, що, на жаль, зараз є певна категорія людей, які, не знаю, по тих чи інакших причинах ще не до кінця розуміють, що відбувається. І розмови про те, що яка різниця, якою мовою говорити, розмова про те, що військовий однострій там когось може налякати, чи там якісь інші ще аспекти. Ну, то це як можна швидше потрібно зрозуміти всім, і
тим, хто цього ще до кінця не зрозумів, що якби не цей однострій, то вже б ходив би інший однострій, на жаль. І відповідно той би однострій нічого б не запитував. Ми бачимо всі, що відбувалося в Бучі, що відбувалося в Ірпіні і в інших містах, в Маріуполі, і так далі, що цей інший, що Кацапня несе тільки смерть. Відповідно, повага до військових зараз – це перш за все. Військовим потрібно допомагати всім, чим можна, адже це основна запорука того, що зараз наша країна, вона встоює, вона бореться і б'ється. І в деяких аспектах вона й перемагає. І я щиро переконаний, що ми їх переможемо, цей орду ту кацапську. З приводу того, скільки має тривати чи буде тривати війна, сказати дуже складно. Ми маємо їх вибити до кінця і до остаточної нашої перемоги, щоб більше до цього питання не поверталися ні наші діти, ні наші внуки. Ця війна для нашого народу, вона для нашої нації, вона священна, вона триває вже там, це тисячолітня війна, вона триває не з 14-го року, вона триває не з нападу радянщини на УНР, вона триває ще з часів Петра І, і відповідно Кацапстан це наш одвічний ворог. І зараз ми маємо унікальну можливість його добити, пройтися переможним маршем. Скільки воно ще буде тривати? До переможного кінця, до того, поки не буде вибитий останній кацап з нашої землі, до того, поки наша нація не стане вільною, сильною і незалежною. І щоб питання про те, що якою мовою говорити, є держава Україна, є українська нація. Відповідно, ніяких тут альтернативних розмов, про яку мову де говорити, не повинно бути. Є українська мова і на тому крапка. Дома, в родині, в інших якихось в особистих цілях можна говорити будь-якою англійською, китайською, іспанською. Цього ж ніхто нічого не де. В суспільному просторі виключно українська мова. І відповідно тоді наші діти, наші внуки будуть чітко розуміти свою національну ідентичність, чітко розуміти і пишатися тим, що вони українці, пишатися тим, що вони нація переможців. І відповідно я щиро переконаний, що Україна з часом стане одною з найбільш прогресивних і скажімо так, з найбільшим індексом щастя країна в світі. Пане Романе, таке враження, що ви подивилися нашу попередню годину маратону, тому що ми розповідали історію, як народна депутатка йшла містом Львовом, почула, як підлітки грають Цоя. Чи слухають? Грають на гітарі, так. Вона підійшла до них зробити зауваження, що, мовляв, не можна слухати російську музику. Це насправді заборонено у Львові, просто заборонено. Не можна грати в публічних місцях зараз російську музику, це рішення міської ради. А підлітки їй російською мовою відповіли, що вони з Одеси, а Одесу частіше обстрілюють, ніж Львів, тому вони у Львові що хочуть, то можуть, якою мовою хочуть, говорять, що хочуть, та й співають. Ну і, власне, там ще були ряд нецензурної лексики на адресу народної депутатки України. Неважливо, народна депутатка, ненародна, просто людина. Неважливо навіть там не робити акцент на те, що жінка, яка старша від цих підлітків. Просто йдеться про якусь культуру. Але вона говорила з нею максимально коректно і абсолютно ввічливо, я би сказав, ніяк не реагуючи на образи особисті. І в нас тут серед глядачів наших під YouTube-трансляцією просто почалася така палка дискусія про те, що не зачіпайте Цой – це легенда, чого ви причепилися. І завжди є цей аргумент, от наші воїни, вони російською мовою говорять на передовій, тому можна або, і нам в тилу. Або хтось каже, я був в Бахмуті, я слухаю Цой. Або хтось сказав, що русський корабль послали на русскому язикі, куди треба, значить і мені можна. Я, на жаль, за годину до цього ефіру ваш не було, в мене змоги дивитися. Ми розуміємо, що у вас інша була робота, не дивитися еспресо. Пробачаємо це. На жаль, при всій повазі. А це відео зі Львову я бачив, проглядав. Питання ж стоїть не в тому, що як хто думає, хто говорить в родині чи десь. Мова йде про суспільний простір. В суспільному просторі, в державних установах, на мою думку, має бути скрізь виключно українська мова і ніяких альтернатив. Те, що людина там вдома в родині якось говорить інакше, окей. А ми знову ж таки повернемося до того, що там слухали Цоя чи якогось іншого російського виконавця. До розуміння, ці всі зараз, якщо прослуховувати десь на якихось платформах музичних, то все воно лежить на російських користувачах. Відповідно, це йде їм зарахування
знову ж таки кошти. Ці кошти потрапляють в кацапський бюджет, і за ці кошти летять по нам ракети. Ось це потрібно розуміти основне. Те, що питання, що яка різниця, яка мова, ми вже чуємо дуже давно, ще з 2014 року. І то ще й раніше, з 2014 року це вже почалася війна за це. І, відповідно, саме зрозуміти потрібно одне, де є російська мова, де є щось взагалі кацапське чи залишки якоїсь радянщини, туди намагається залізти той руський мір. Ось в цьому основна проблема. Тому, відповідно, щоб убезпечити в першу чергу себе, близьких і рідних, і взагалі убезпечити Україну і націю, то потрібно позбавлятися від всього цього кацапського, радянського одразу, і це потрібно, щоб робив кожен. Те, що це на державному рівні має бути, це однозначно. А ще кожен повинен почати з себе і дійти до того розуміння, що чому він це робить, і навіщо він це робить, і навіщо йому потрібна та взагалі кацапська мова та мова окупанта, мова Орди. Якщо в нас є така наша, ми от звучна, прекрасна, самовільна українська мова.